8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. Доброго ранку. Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка відділення організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на кір. Тільки за січень 2019 року ми мали річну захворюваність, минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому одинаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Поменшало пацієнтів, хворих на кір у Хмельницькій інфекційній лікарні. Зараз їх 9, з яких 5 дітей і 4 дорослих. Про це каже завідувачка відділенням для лікування дорослих хворих номер 1 медзакладу Валентина Кузьміна. За її словами, спад захворюваності почався місяць тому. Останнє поступлення було 2 дні тому. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба пішла на спад. Пік пройшов захворювання, і люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір. Нагадаю, за даними лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, у 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків, у 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. Рух транспорту у Хмельницькому обмежать на 2 дні. 29 червня з 20 години до 30 червня 14 години перекриють рух на перехресті вулиць Степана Бандери і проспект Миру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, на перехресті вулиць Бандери та проспекту Миру рух обмежать у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. У Кам'янці-Подільському 28 та 29 червня відбудеться масштабний захід з бережи самшити. Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради, повідомила, мета – відновити насадження самшиту сторічної давнини уздовж однієї з центральних вулиць міста князів Куріатовичів. За її словами, координуватиме дії команда проекту «Урбан Пікнік». Працюватимуть волонтери під керівництвом провідного спеціаліста України з топіартного мистецтва, президента Всеукраїнської спілки виробників садибного матеріалу Андрія Бута, який повідомив, ідея зробити в Кам'янці-Подільському вулицю з самшитових топіартів, де б дерева художньо підстригли і створили ще одну туристичну локацію та сприяли збереження чистого довкілля, виникла у місцевого підприємця Георгія Телятницького. Лілія Петрук додає, всі бажаючі зможуть взяти участь у майстер-класі із висадження самшиту і догляду за його живцями. Створення інтер'єрних прикрас із самшиту учасників розважатимуть вуличні музиканти. 29 та 30 червня у парку «Молодіжний» відбудеться фестиваль «Майфест». Під час фесту функціонуватиме 2 сцени та 13 локацій, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Головні хедлайнери – Лау, Детач, Хаск, Марк Лівін та Лєра Мандзюк. Молодіжний фестиваль «Майфест» відбудеться 29-30 червня у парку «Молодіжному» на березі Південного Бугу. Функціонуватиме 2 сцени – головна та мала сцена. На головній сцені у нас виступатимуть повноцінно музичні гурти, також рок, поп та хіп-хоп-хедлайнери. Поп-хедлайнер – це «Лаут», хіп-хоп-хедлайнер – «Хас» та рок-хедлайнер – це «Детач». На малій сцені у нас функціонуватиме література, акустика та стендап. Відповідно, літературний хедлайнер Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лєра Мандзюк. Також функціонуватиме 13 локацій за різним концептуальним спрямуванням.
дітям. І також готуємо безліч фестивальних родзинок, як от флешмоб з фарбами Холлі, мокрі війни, фаєр-шоу, вуличний кінотеатр також є принципово новим нововведенням. Ось фільм відбуватиметься о 23-й годині. І також плануємо ще багато цікавих речей. Усе у нас анонсоване на наших сторінках у Інстаграмі та Фейсбуці, на сторінках MyFest. Тому можете долучатись, слідкувати і долучатись на фестиваль, приходити. Ще однією родзинкою фестивалю буде стріт-арт-тролейбус, каже заступниця голови оргкомітету фестивалю MyFest Анна Левшун. На арт-об'єкті зображені логотипи найбільших фестивалів Хмельницького. Організатори планують залишити його на все літо і використовувати як мистецьку локацію. Але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анна Левшун. Плануємо залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона. Це всі новини на цю хвилину. Більше ви побачите о 13:30 і також знаходьте новини на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!